Я всіх вітаю. Сьогодні забігаю вперед, скажу, що у мене такої рибалки, мабуть, не було останніх декілька років, щоб так класно клювала кефаль. Але все у вас попереду, тому приємного вам перегляду, а я буду спускатись та ловити рибку. Приїхали, а тут риби багато, але просто її їдять. Дивіться, скільки дельфінів. Просто підійшло мою кефаль їсти. Я приїхав на кефалі. Там, де я стояв, бачите? П'ять дельфінів стоїть і просто харчуються кефалькою. А може і більше. Може і більше. Ціла рибка, але по супротиву не сарган. Або кефалька, або ставрідка. О, кефалька прям тут. Так. Невеличка кефалька. Ну, нормально. Якщо придивитись, ще й можна побачити, але вони правіше стають або далеко в морі. Стаї розділилась. Ми будемо зараз ловити наших серганчиків та кефаль. Ну, і ставрідку, звісно. Якщо, звісно, буде. Але дельфіни прям порадували. Оп, є. Ой-ой-ой, гарнуся туди-сюди. Оце так подача. Там тут. Це вже більше. Нормального розміру. Ну, маленька, але трішки більше. Я хотів іменно кефаль половити. Саргана я наловився трішки. От з кефалю у мене щось не виходило. Дуже хитра рибка. Під час заборони один раз попав на неї і всю відпускав. Багато разів виходив. Перед забороною не клювали. Це гарне щось взяло. Сарган, мабуть. Так, сарган. Ось такі роздишаки. Ловлю сьогодні на свій комплект, як і минулого разу. Це Монза 4 метри і катушка Ryobi Virtus Power і шнурочок 0,06 Calypso Saber. Бомбардочка у мене тут стоїть 20 грам. Дуже важлива деталь, це такий тройний вертлюжок. Він, щоб не путалась наша жилочка. Жилочка 0,16. Гачки я використовую ось такі. По наживці я використовую морського хробачка Ніріса.
Або у нас просто називають морський черв. Сегодня прям кайфово. Дочекался. Карган. Карган, а за ним йде ще. Нормальний. Ух, який товстий кабан. Але такого цікавого кольору. Сонечко сідає. Кльов сарганчика потрішки активізується. Або рибка просто підійшла ближче до берега. Після того, як її жерли дельфінчики. Я думаю, вона тікала куди могла. Тому що кефаль випригувала просто від дельфінів. Зараз кефалі немає. Ні поверху, ні так. Просто не клює. А коли дельфіни були, її тут прям було багато. Ні, це кефалька. Угу, угу. Это что? Это кефаль. Мазл топ. Хороший размер, да? Сереж? Угу. Отлично. Рыбка взяла сарга. Метр 50, да, Серёж? Вот, смотри, весь длина. Куда? Ну, тут взял. Палька. Ух, яка. А була щось. Бувало, але. Є кривачки. Оп, було. Є.
прийшла, а ні, але маленьке щось. Невеличка кефаля. Ну, це зовсім маленька. Ой-ой-ой. Оце прям кайфова рибалка. Кефаль то прям кайф. Зійшла. А здається кефалька. Ух, нормально. Нормально. Маленько відпустив, а вона пожувала більше. Взяла. Як це проти вдає? Аж випригує. Це теж нормального розміру. Оп, сергань тільки що випригнув. Бачив його. Ух, якось ставрідося. Ставрідик. Давай попробуємо. Рибалка сьогодні ведеться в приглядку. Ідеш, ідеш, дивишся. І оп, клюнуло щось. Смикає, смикає, смикає. Ну, кефаль, мабуть. Є. О. А може, ну да, мабуть, кефаль. Серганчик, здається, клюнув. Так, серган. Ух. Зараз знайдемо. Ну, сразу смикати, знаєте. Почала. Була. Сарган. Так, прям тут. Ух, який кабаняка. Просто в прибої стояв. Думав, кефаль. Ото такий сарган.
вбити, але може бути і кирилл. Оп, засіки. Все нормально. Ух, яка гарнюся. І паркуємось. Зараз треба швидко вивезти її, тому що стая розпугається. Яка подача була тільки що. Ставлю, мабуть, паузу. Зараз фрикціон почав відпускати, тому що два клювання, як будто там великий карп. Знаєте? Хоп, і на місці стоїть просто. Я думаю, там кефалька така ближче до кілограма була. Заклювань не буде, кефаль майже пішла звідси. А ні. Було клювання і ось воно. Починає клювання. Так, тик-тик-тик-тик. Ой-ой-ой. Це щось... Ого. Це з фрикціоном прям. Дуже шустро.
Я на цьому буду завершувати рибалку, тому що камера сіла. Зараз покажу, що вдалося піймати. Кефаль я не рахував, але от серганов було 6 штук. Дякую вам за перегляд цього відео. Хто не підписаний, підписуємось. І до скорої зустрічі. Всім пока.